Доброго дня. Сьогодні прийшов черговий номер Автолегенд, номер 178, застава 750. Ось такий запакований ще. Зараз ми його розпакуємо і подивимось. Так, ось ми розпакували машинку. Як бачите, у нас машинка на підставці. Це наче вона з європейської серії йшла. І просто перепакували для нас. Я вже підставочку відкрутив. Так, давайте подивимось модельку. Якість гарна. Тільки мені попала чуть-чуть бракована модель. Тут задній бампер. Як бачите, тут нема тої срібної тут фарби чуть-чуть. Він такий чорний, білий якийсь. Ось. А так все решта моделька досить гарно зроблена. Як знаєте, застава це югославська машинка. Вони як все скопіювали Fiat 600. Чуть-чуть щось там переробили і вийшла застава. У мене моделька є Фіата 600-го. Ось, дуже подібні машинки. Ось, Фіат 600 і так само наші робили запорожці. Це також той самий Фіат перероблений, скопійований. Наш запорожець, бачите, вони практично ідентичні машини. Там дещо детальки якісь може різняться там. В основному одинакові майже. Давайте повернемо їх до застави. Так, фари і підфарники. Іде окрема деталька і бампер. Окрема деталька, номер вилити разом з бампером і профарбований. Колісні диски без отворів, там тільки імітація йде отворів. Вони суцільні. Тут фарбою намальований поворотник. І такий молдинг також фарбою позначений. Так само як на капоті. Так, ззаду стоп окрема деталька. Тут підсвітка номера. Іде окрема деталька і бампер окремою деталькою. Тут де мав бути молдинг чи якісь детальки, вони профарбовані. І тут значок, напис застава 750 так само намальована. Так, знизу тут видно, що імітація тут двигуна і глушник. І все одно просте. Пише застава 750 Фіка Медін ПР, це 1 до 43. На 2 болтика закручується моделька. Така маленька, але досить гарна машинка. Ще щітки лобового скла окремою деталькою йдуть ось тут. Така машинка. Давайте подивимось її ближче.
Зараз давайте подивимось журнальчик. Автолегенди номер 178. Застава 750. Ярославська мрія. Ось така наша машинка. Це, що у нас копійована з Fiat 600 італійської машинки. Так само, як копіювали з нього і робили Fiat 600 іспанці. Наші запорожці зробили. Застава 600 на випробування в Радянському Союзі. Також вона була. Ось такі застави. Це завод, де парили кузова застава в Крагуєвці. Це готують до фарбування кузова. Це готова продукція на заводі. Яка застава. Центральна вкладка. Застава 850. Це фотографія з церемонії, яка присвячена випуску останньої машини. Застава в 1985 році. Заліва застава 600, справа застава 750, остання модель, яка випускалася. І все, і перестали їх випускати. Ось такі застави. Це автовоз везе новенькі застави. Біла, різні технічні характеристики, різні характеристики. Число місць 4, максимальна швидкість 110 км за годину, розхід палива 6,2 літри на 100. Ось такі у нас були застави. В салоні вона така була. Так перед виглядає. Дзеркало бокове. На модельці його нема. Ключ, замок запалювання, спідометр, багажник ось такий маленький, запаска в ньому, та двигун. Так, наступний у нас має бути Жук А03. Досить цікава моделька, будемо її з нетерпінням чекати. Все ж, дякую за увагу. Ми сьогодні мали на огляді ось таку машинку. До нових зустрічей.